У Тернопільському економічному національному університеті вже понад рік реалізовують проєкт «Україна-Норвегія», у рамках якого за кошти Міністерства закордонних справ Норвегії щороку перекваліфіковуються сотні колишніх військовослужбовців Збройних сил України. Співпрацю з успішною скандинавською країною тернопільські науковці планують розширити. Відтак днями у стінах економічного університету провели перший україно-норвезький науковий симпозіум. «Україна-Норвегія» – наймасштабніший міжнародний проект в нашій державі, що реалізується у 12 українських містах. У Тернопільському національному економічному університеті він стартував минулого року. За цей час на Тернопільщині перекваліфікацію пройшли 209 військовослужбовців, звільнених у запас, та члени їх сімей. За кошт Міністерства закордонних справ Норвегії учасників програми 3 місяці навчали азів обліку, аудиту та бухгалтерської справи. Ми завжди повинні думати за майбутнє. Як би боляче не було, коли є військові дії на сході України, ми завжди повинні пам'ятати, війна закінчиться, буде мир. І нам разом потрібно думати, яким чином адаптувати тих учасників АТО до реального життя. Співпрацю економічного університету з науковцями успішної скандинавської країни планують розширити. Для цього вперше до Тернополя завітав почесний гість – військовий аташе Королівства Норвегія. За останній рік я побачив величезний прогрес у розвитку Збройних сил України. І я дуже радий, що існує такий проект україно-норвезької співпраці. Значить, і сподіваюся на розвиток його в майбутньому. Я хочу також висловити думку, що коли рік назад я прибув до України, і те, що я бачу сьогодні, це зовсім два різних місця. Перш за все, я бачив, як змінилося за цей час українське суспільство. І крім того, я бачив визначний прогрес у розвитку української освітянської сфери. Коли я познайомився з українськими викладачами, колегами, ректорами, я побачив величезний і високий рівень їхнього професіоналізму, який наближається за своїм рівнем до того, який існує сьогодні у Європі. У рамках наукової та соціальної співпраці у стінах Тернопільського вишу відбувся перший в Україні спільний симпозіум. Представники 12 найкращих вишів країни ділились власними напрацюваннями, перемогами та здобутками, яких вдалося досягти за час реалізації проекту. Це перший симпозіум вузів, які входять в асоціацію, приймаючих участь в проєкті «Україна-Норвегія». Я хотів би сказати, що тільки за цей рік в питаннях конверсії військової, перепідготовки військовослужбовців і членів родин, які звільняються в запас, проведена огромна робота з їх працевлаштуванням. Ну, може, не так багато для нашого вузу, але 90 чоловік, з яких 65-70% працевлаштовані по підсумкам перепідготовки – це дуже багато. Серед учасників програми і Донецький національний університет. Проректор вишу розповідає, що майже половину професорсько-викладацького складу, а відтак і студентів, втратили через ворожу окупацію Донбасу. Тому чи не найбільша міжнародна допомога сьогодні спрямована саме Донецькому вишу переселенцю, студенти та викладачі якого зараз працюють у Вінниці? Ми вже випустили, скажімо так, перший етап переподготовки по норвежскому проекту. Вот сейчас заходим во второй этап. Плюс в учебной части, в части обмена студентами, преподавателями, как наших преподавателей студентов в Норвегию, так и норвежских преподавателей. Вот, мы пытаемся построить наши взаимоотношения именно как два европейских вуза. Безперечно, в норвежців є чому повчитись. Країна посідає перші місця у світі за показниками рівня життя, розвитку економіки та соціального прогресу. Переймати прогресивний норвезький досвід відтепер матимуть змогу і студенти економічного університету. Ми започатковуємо саме нові можливості для наших студентів щодо мобільності. Наші студенти від сьогоднішнього дня будуть мати можливість продовжити навчання в провідних норвезьких вузах, проходити там стажування. Ну, без сумніву, для того, щоб цінувати себе в Європі, треба європейські цінності здобувати. І саме для того ми направляємо наші зусилля.
Учасники симпозіуму разом з норвезькими гостями також ознайомилися з роботою військової кафедри при університеті. Надзвичайно приємно, що військовий аташе сьогодні підняв питання про антитерористичну операцію, яка проходить на сході України. І він дуже був здивований, що наш університет має центр підготовки офіцерів запасу. Тобто ми обов'язково щось будемо говорити про військову підготовку, а саме підготовку фахівців для Збройних сил України.